Паспорт вакцинації. Країни Європейського Союзу розробляють план оформлення та введення паспорту або ж сертифікату вакцинації від коронавірусу. На думку лідерів ЄС, наявність даного документу дозволить полегшити пересування громадян іншими країнами. Однак саме щеплення та наявність паспорту поки не доводить, чи можуть вакциновані люди передавати коронавірус. Тож, коли європейці зможуть отримати сертифікат та чи з'являться вони в Україні – подробиці дивіться далі. Масова вакцинація від коронавірусу набирає шалених обертів у Євросоюзі. Тим часом країни вже готуються до повернення у звичне русло. Без масок, дистанційної роботи та навчання, з відкритими магазинами, доступом до розваг та можливістю вільно перетинати кордони між країнами. Нині Єврокомісія вже розпочала роботу над створенням сертифікатів про вакцинацію у повній відповідності до законодавства ЄС. Такий підхід дозволить використовувати паспорт або ж сертифікат про вакцинацію на всій території Союзу та за його межами. Якщо люди вона вже вакцинована, то їй не потрібно буде здавати ПЛР-тест або йти на карантин. Таку процедуру ми хочемо ввести для людей, яким потрібно їхати в іншу країну. Її можна зробити прискорено, щоб полегшити пересування громадян. Лідери ЄС планують розробити загальну схему отримання та оформлення паспортів вакцинації вже до кінця січня. Тим часом в Євросоюзі заявили, що наявність або відсутність сертифікату жодним чином не буде впливати на обмеження прав та свобод людини. Я б підкреслив, що ні за яких обставин ми не хочемо створювати таку ситуацію, коли людям, які не хочуть вакцинуватися або не можуть бути вакциновані, наприклад, з медичних причин, будуть якимось чином обмежувати права і свободи. Втім, попри це, європейці досі з обережністю ставляться до щеплення від коронавірусу. За даними соцопитування, у Німеччині кількість охочих отримати щеплення вакциною BioNTech Pfizer складає трохи більше половини населення. Особливо скептично налаштовані мешканці Франції. Там готові зробити щеплення нині всього лише 40% населення. Адже вакцинація не означає, що після її отримання не потрібно дотримуватись суворих правил захисту. Адже нині досі невідомо, чи можуть вакциновані люди передавати коронавірус. І якщо можуть, то наскільки активно. Запровадити паспорти вакцинації незабаром зможуть і в Україні. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Зокрема, вакцинованих від коронавірусу осіб будуть заносити до електронної бази даних, щоб потім лікарі змогли видавати довідку про щеплення. Також він зауважив, що держава зацікавлена в тому, аби громадяни України отримали щеплення безкоштовно. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».